Ця територія огороджена вже більше 3 років. Підрядник, товариство з обмеженою відповідальністю «Південьбуд» Миколаєва ЛТД, протягом останніх майже 10 місяців об'єктом не займався. У нас договір був до 1 січня 2020 року. З 1 січня ми не мали права здійснювати тут роботи. 4 серпня цього року замовник, управління капітального будівництва Миколаївської облдержадміністрації, оголосив новий тендер. За даними електронної системи публічних закупівель «Прозорро», участь у торгах брали 3 фірми. Будівельна фірма «Капітал Житлобуд» з пропозицією 7 мільйонів 999 тисяч гривень, «Південьбуд Миколаєва ЛТД» з пропозицією 8 мільйонів 452 тисячі і «Трест Миколаїв Спецбудмонтаж», пропозиція якої склала 8 мільйонів 719 тисяч. 28 вересня визначився переможець аукціону. Ним стала фірма, яка виконувала роботи протягом попередніх 3 років – товариство з обмеженою відповідальністю «Південьбуд Миколаїв ЛТД». Напевно, я не здивована тим, що виграв право на завершення клубу шахова той підрядник, на якого було багато нарікань, і я особисто була проти цього. Тому що моя думка, що якраз він і затягнув ці роботи. Але так вийшло, що на саму тендерну процедуру ми не впливаємо, я не маю права втручатися. І управління капітального будівництва все ж таки вирішило, що цю роботу зробить «Південь ЛТД». Ми зателефонували начальнику управління капітального будівництва Миколаївської облдержадміністрації Іллі Лукіну, щоб запитати про критерії вибору підрядної організації. Але чиновник говорити на цю тему відмовився. 9 жовтня з фірмою «Південьбуд Миколаїв ЛТД» уклали новий контракт, а наступного дня підрядна організація поновила роботи за підкоригованим проєктом. Фінішні оздоблювальні роботи, тобто фасад повністю, внутрішні оздоблювальні роботи, комунікації, електрика, опалення, кондиціювання, тобто достатньо великий об'єм робіт. Кінцевий офіційно заявлений строк – 24 грудня 2020 року, але контракт з фірмою уклали до кінця 2021 року. Задіяно більше 50 співробітників «Південьбуд Миколаїв ЛТД». Виконроб Олексій Чечелєв говорить, якщо не буде проблем з фінансуванням, то роботи триватимуть безперервно. Єдине, що може їх сповільнити – погана погода, зокрема мороз. Строки прогнозувати завжди важко, але ми робимо все можливе, щоб виконати ці роботи до кінця року. Задіяні всі необхідні суміжники, замовлено матеріали, які виготовляються, на жаль, по 2 місяці. Це нас трохи затримуватиме, але ми будемо виконувати інші роботи. Стояти не будемо, за можливістю оптимізовуватимемо строки на узбиток якості виконання робіт. Володимир Степанов, Ніна Булах, Сергій Куропятник, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.